О, далі просто золота тема для новин з боліт. Російський автопром вже звучить кумедно. Вони ніколи не вміли робити нічого, крім цих відер із гайками. Ну, мається на увазі на російських заводах, а не на західних, які стояли на території Росії. Західні компанії пішли, і замість них з'явилися китайські відра із гайками. Ах, прекрасна тема. Я ж кажу, ви ще не знаєте про розпродажі автомобілів російських, коли вони після розпродажів стають дорожчими, ніж до розпродажів. Коротше кажучи, зараз Артем Івченко про все докладно розкаже. Новини з боліт. Доброго ранку, новини з боліт знову на зв'язку. Росія – це країна, у якої кількість проблем на квадратний сантиметр, ну, просто зашкалює. Але чомусь вони впевнені, що у них все зашибісь. Їхній обов'язок – поділитися своєю, скажімо так, мудрістю і навчити весь інший світ жити, як вони. Не приведи Боже, і ось чому. Такої щедрості ще не бачив світ. Російський автопром влаштував розпродаж своїх корит у надії, що їх розберуть як гарячі пиріжки. Але видно, економічна ситуація на болотах настільки тріщить, що ті колемаги стали ще дорожчими. І розпродаж не завезли. Лада, яка раніше вартувала 1 660 000 рублів, а це десь 780 тисяч гривень, тепер коштує на 60 тисяч дорожче. І це я мовчу про те, скільки коштує їхня легендарна буха. Буханка – машина, яка уособлює у собі Росію. Так, нова буханка, яка коштує 2 мільйони рублів. А це, на секундочку, майже 1 000 000 гривень. Просто подивіться, як вона пофарбована. Ось якесь волосся. Ось тут ще якась купа сміття та пилу під фарбою. Так само окремо хочу показати, як вони штампували залізо. Ось ця штамповка заліза та зварювання коштує 2 мільйони рублів. Нагадую, майже 1 000 000 гривень. Зацініть. При цьому у салоні не вистачає пластику. Герметик взагалі заслуговує окремої уваги. Ось так герметизують автомобіль за 2 мільйони рублів. Нагадую, майже 1 мільйон гривень. Зацініть, яка штамповка у нас тут іде. У автомобіля за 2 мільйони рублів, я не перестану казати. Ти не перестанеш? Це я не перестану. 1 000 000. При цьому тут вже почала з'являтися іржа. Іржа у нового автомобіля. Зате це надає їй автентичності. Російський автопром, пані та панове, просто найкращий. 1 000 000 з 10. Новини на Росії, як показ мод, йдуть по подіуму, але костюми один гірший за інший. У Балашиці комунальники примотали скотчем гілки до дерев. Мабуть, хотіли, аби хоч якийсь фотосинтез був. Без нього, як ви бачите, розумові здібності росіян буксують, дай Боже. Мікрорайон Кучино, вулиця Поштова. Ось так оживляють мертві тополі. Ще й фотографують, прикріпляючи гілки скотчем. Прям живі! Коли начальство сказало, що гілок замало, треба більше. Друга частина Мерлезонського балету. Адміністрація Балашихи зробила морду колодкою і, звичайно, сказала, що з усім розбереться. Окей. А от у селі Гоноводяне Волгоградської області пожалілися на велетенських черв'яків у водопровідній воді. Ось, будь ласка, на фото ви можете побачити, як він плаває у пральній машині. Так от, коли росіяни пішли з цим до голови села, вона звинуватила їх у нелояльності до президента, того, яким у них Путін наступає. Мовляв, все це наклеп, жителі села взагалі ледацюги, які не ходять на суботники, вигадують нісенітниці, і все це у часи так званої СВО. Словом, повна дезорганізація. А коли на Росії хтось каже слово «Путін» і зневага в одному реченні, всі проблеми, які існують у росіян, автоматично перестають існувати. Ну, бо можуть з'явитися нові, та ще гірші. Публічна порка, наприклад. Тож, нічим путнім все це не закінчилося. Як і завжди, на болотах. А це були новини звідти. Не перемикайте і вже скоро побачимося.